Працівники лондонської підземки сьогодні не вийшли на роботу. Найбільше за останні роки страйк почався напередодні ввечері і триватиме 2 доби. У цей час потяг рухатиметься з великими інтервалами, а окремі гілки взагалі не працюватимуть. Люди виступають проти планів уряду повністю автоматизувати каси в метро. Через це без роботи залишаться майже 1000 людей. Якщо влада не домовиться із профспілкою, працівники підземки обіцяють влаштувати іще масштабніший страйк з 5 по 8 травня.